За останню добу коронавірус діагностували у 122 жителів Одеської області. Тож тепер загальна кількість інфікованих у регіоні з початку пандемії становить 5280 людей. Із них 2031 людина – жителі обласного центру. Знову не минулося без летальних випадків. 18 серпня в інфекційній лікарні помер одесит віком 70 років. Під наглядом лікарів з підозрою на ковід перебуває 219 пацієнтів. За останню добу зареєстровано 3 нові випадки у дітей. Хлопчик 15 років і дівчинка 7 перебувають на амбулаторному лікуванні. Ще одну 12-річну дитину госпіталізовано до лікарні. Нагадаємо, у зв'язку з поділом території України на карантинні зони з понеділка наш регіон охоплений 3 з них. Більша частина області перебуває у жовтій. До помаранчевої зони увійшли Миколаївський і Саратський райони, а до червоної – місто Біляївка.